У Черкасах і далі бойкотують російські товари. Серед дня місцеві активісти заблокували в'їзд до автозаправки «Лукойл», що по Смілянській. Опісля ще й пікетували її. Активісти певні – заправлятися російським пальним – значить фінансувати окупантів. Вікторія Хамаза – далі. Патріотична блокада просто на заправці. Надвечір демальянцівці перекривають тут в'їзд і створюють живий ланцюг. Керівництво заправки відразу береться віднажувати звідси пікетувальників. Если вы хотите пикетовать, пикетуйте, это вам же никто не запрещает. Ну, проезд вы не должны закрывать. Представник компании «Лукойл Украины» запевняє, заправка жодного стосунку до России не имеет. Нібито и холдинг европейский, и працює на користь Украины. 80% нефти заходит с России. Не только на «Лукойл». Ну, не только же на «Лукойл». Чудово. То есть, как бы там все нормально. І гроші йдуть та ж сама в бюджет. Значить, те, що Росія отримала шалений ринок збуту в Україні і зараз веде проти України війну, це є некоректно. Більшість клієнтів ваших не підозрює, що фінансує Росію, фінансує війну. Ані словесна перепалка, ані погрози лукойлівців не зупиняють активістів. Патріотичну блокаду вони доповнюють плакатами із протестними гаслами. На думку активістів, лише так можна зупинити російського агресора. Тільки так ми можемо зараз боротися з Росією, тобто не давати їй свої гроші. Наскільки ефективно, ну, бойкот товарів партії регіонів показав, що дуже ефективно, коли епіцентр втратив 30% прибутку і дуже багато компаній почали говорити, що вони переходять на бік народу. Цей бойкот, якщо люди підтримують масово, то я думаю, на них це все дуже серйозно вплине і ну, вони це відчують. Ці олігархи, теж не всі Путін, бо йому доложить. Ну і так ми будемо продовжувати по іншим заправкам. Таку патріотичну блокаду підтримують у водії. Заїхати заправитися за півгодини наважується лише одна автівка. І то пасажири – росіяни. Подібні акції протесту нині проходять по всьому світу. Бойкотувати заправки «Лукойлу» першими закликали українці у США. Протестна хвиля прокотилася майже всіма містами, де вони збудовані. Треба продовжувати так довго, як російські війська є на українській землі. Не збираються зупинятися і черкаські активісти. Планують ось так бойкотувати всі російські заправки міста. Таких тут ще 4. Вікторія Хамаза, Роман Буша, Віка новини.